Може бути, що Кабмін своїм розпорядженням вносить зміни до свого ж розпорядження, яке вони приймали раніше, і буде трошки по-іншому виглядати перспективний план. У нас 51 об'єднана територіальна громада. Не усі вони відповідають перспективному плану, і це також нормально. Це я сьогодні навіть врахувала ці 4 громади, які в нас йдуть на вибори 22 грудня. Це у нас 2 Сахновецькі сільські, одна Сахновецька Старокостянтинівського району, одна із Ясливського району, Заслученська сільська Красилівського району і Плесенська сільська Шепетівського району.